Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу привернути увагу парламенту і всього суспільства до того, що зараз влада робить спроби зірвати вибори у 34 об'єднаних територіальних громадах по всій Україні. Понад 200 тисяч виборців позбавляються права обрати для себе депутатів свою владу для того, щоб вирішувати власну долю. За поданням депутата Тушки Вітка, який сьогодні на підсосі в адміністрації президента, окружний адміністративний суд Києва інспірував рішення про те, щоб зупинити виборчий процес у 34 громадах. Центральна виборча комісія сьогодні має величезний тиск для того, щоб прийняти рішення і зірвати ці вибори. Вибори скасовуються там, де блок Петра Порошенка вщент програє вибори. Наприклад, у Кіровоградській області залишились вибори виключно у Попельнасівській ОТГ Олександрійського району, де діюче підприємство, агропідприємство діючого губернатора Кузьменка. На Київщині повністю скасовані вибори, на Чернігівщині, на Волині, на Черкащині. На моїй рідній Чернігівщині скасовані вибори в Озерянську об'єднану територіальну громаду, там, де я після інтерната працював на тракторі. Ми тривалий час добивали створення цієї ОТГ. Сьогодні вони через незаконне рішення суду заважають людям обрати своїх керівників і свою громаду. Чому це робить президент Порошенко і його влада? Вони панічно бояться програшу. Вони чудово знають настрої українців, особливо після рішення про підвищення цін на газ, внаслідок чого мільйони українських громадян не знають, як їм платити за комуналку. Тому влада, замість того, щоб чесно в очі зустріти поразку, а саме так і буде з ними, вони позбавляють українців права вибору. Це не відповідає Конституції, це протирічить закону про об'єднані територіальні громади. Ми вимагаємо від Центральної виборчої комісії не приймати рішення, яким українські громадяни позбавляються права вибору. Ми вимагаємо від українського парламенту прореагувати на спроби адміністрації президента узурпувати владу і позбавити українців обирати собі громади. І нарешті ми вимагаємо від українського парламенту невідкладно розглянути зареєстровану нами постанову про скасування рішення про підвищення цін на газ, про мораторій на зростання тарифів на житлово-комунальні послуги, для того, щоб українці не платили з власної кишені за корупцію влади, за нездатність влади відновити економіку, за яловість і імпотентність нинішньої влади, яка може тільки грабувати, дурити і набивати власні кишені за рахунок українців. Ми – альтернатива цій грабіжницькій політиці. Дякую вам.